Вчора у Кривому Розі на стадіоні «Шахта Жовтнева» відбувся матч між кременчуцьким «Кременем» і криворізьким «Гірником». Матч для кременчужан від початку став досить непростим, адже вже у першому таймі м'яч двічі побував у воротах «Кременя». Авторами голів стали Гвоздевич і Сантропинських. І взагалі упродовж першого тайму кременчужани демонстрували досить посередню гру. Та очевидно, під час перерви Ігорю Столовицькому вдалося знайти необхідні слова і внести корективи у гру. І вже наприкінці другого тайму наші земляки зрівняли рахунок. Спочатку Мурашов скоротив рахунок у грі, а згодом Павлик встановив статус-кво. Отже, результат 2-2. Гірник втратив 2 очки, а Кремінь одне здобув. І залишається лідером турнірної таблиці. Наступну гру кременчужани проведуть на власному полі 15 вересня проти Горностаєвського Миру. Олександра Демиденко, Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.